Хочеться чуда і трішки вина. Дні пролітають, як сірі перони. Чорний букет надвечір'я ворони. Місту підносить струнка долина. Що ж, я свій вік одробила сповна. Що ж, я свій вік одробила по-людськи. Дні пролітають, як чорні пелюстки. Хочеться чуда і трішки вина. Доки ж ці пута пора б і звільнить. Де ж ви, мої золоті пасторалі? Літо літає, і осінь звенить, розпач накручує чорні печалі. Де ж мого слова хоч би хоч луна? Знову пішла Україна по колу, знову і знову, ще раз у ніколи. Хочеться чуда і трішки вина.